Вона може стати новим осередком знань, куди захочеться щодня поспішати та вивчати в ній ті чи інші предмети – гуманітарні чи точні науки. У Новобаварському районі втілюється проєкт Харківського міського голови Ігоря Терехова з будівництва ще однієї підземної школи. Проєкт, що реалізується виключно за кошти міського бюджету. Наразі будівельники на значній глибині заливають каркас майбутнього храму освіти. Ми вимушені будувати сьогодні такі школи для того, щоб діти мали можливість навчання. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що стосується строків будівництва, то ми максимально швидко все будуємо. І наприкінці осені ми будемо мати можливість вже відчинити ці школи для того, щоб діти мали можливість навчання. Хочу сказати, що той досвід, який є в нас, до речі, ми були першими в Україні, які побудували унікальний проєкт метрошколи. Іншого такого проєкту нема. Крім цього, перше в Україні побудували справжню підземну школу, ліцей під землею. Тому такий досвід у нас є, що стосується, наскільки важкий цей крок, так, але йде війна, і нам потрібно зовсім по-іншому дуже багато працювати для того, щоб діти мали можливість навчання. У нашій підземній школі на площі 1200 квадратних метрів буде розташовано 17 навчальних кабінетів, де одночасно у дві зміни зможе навчатися майже 900 дітей. І треба сказати, що попереднє опитування показало, що вже майже 80% місць зайнято. Це говорить про те, що школа і будівництво має попит, і харків'яни з радістю сприйняли цей проєкт. В цій школі будуть навчатися діти з 1 по 11 клас. І ті 3 роки, які діти втратили у спілкуванні, у соціалізації, вони зможуть тут компенсувати ці освітні втрати, спілкуватися зі своїми однолітками, з вчителями. І ми сподіваємося, що діти з радістю прийдуть у нашу школу і те все, що задумано, все здійсниться. Коли ми вперше дізналися про цей проєкт будування підземних шкіл, ми дуже зраділи, чесно вам скажу, тому що діти дуже скучили за школою, батьки дуже скучили за школою, всі хочуть повернутися до спілкування наживо. Це одна з 3 шкіл, що найближчим часом планують побудувати у Харкові, які вже зведені підземні школи, що в індустріальному районі. Цій та 2 інших головні пріоритети – безпека, комфорт та якісне навчання маленьких харків'ян. Коли я почула про опитування стосовно побудови нової підземної школи, то дуже зраділа, це чесно. Адже нашим дітям зараз не вистачає спілкування. Воно є тільки на дитячих майданчиках або вдома. Але завдяки проєктам мера нашого міста, спочатку метрошкола, наразі підземні школи, наші діти можуть сісти за парти, бачити очі один одного, будувати соціальні зв'язки. Я, як мама майбутнього першокласника, дуже вдячна за турботу до майбутнього наших дітей. І впевнено можу сказати, що діти всіх моїх друзів та знайомих з нетерпінням чекають зустрічі в новій підземній школі. Діти дуже сумують за уроками та один за одним. Батьки дуже сумують за школою. І ми всі безмірно зраділи, коли дізналися звістку про будівництво нашої підземної школи. І ми всі дуже вдячні нашому харківському міському голові за цей подарунок. Взагалі не страшно. У нас дуже класний директор, дуже класні вчителі, вони за всіми слідкують, дуже вічливі, чемні. Тому мені взагалі не страшно відпускати дитину до підземної школи. Для навчання офлайн міська влада робить все можливе та часом неможливе, а саме будує 3 нові підземні школи. І найголовніше, що робить все, щоб навчальний процес був безпечний. І реалізує цей проєкт виключно за гроші міського бюджету. Сьогодні ми побудували всі ці школи за власний рахунок,
кошти міського бюджету. Я звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з тим, щоб ми отримали кошти з державного бюджету як субвенція. Я дуже хочу, щоб ці кошти були виділені пропорційно від кількості школярів, які перебувають і у місті Харкові, і у Харківській області. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.